Друзі, всім привіт! Давно не був тут на каналі, вибачайте. Багато чого відбувається важливого в житті, багато поїздок, сад, роботи багато, не завжди встигаю все знімати. А зараз покажу вам одну річ, яка мене здивувала і навіть трохи злякала в цьому році. Але розібрався, все добре і можливо у вас щось схоже. То покажу вам, щоб ви не так переживали, як я, за свій сад і за свої дерева. Тому залишайтеся, буду вам вдячний за підписки, вподобайки. Погнали! Це ось чебрець в нашому саду. Бачите, який гарний. Комашки, метелики, щасливі. Летять на нього, сідають, радіють. Нас радують також. Це ось фацелія для жміля, бачите, яка класно росте. І для помідорів оцих садили з дітками тут. Отак ось відновлюється малина. Після того, як зробив їй грядки, дуже радуюсь з цього. Буде толк, вона щаслива точно. Тут ось теж прополов її, фацелія її також радує. Все відновлюється, все буде добре. Оце ось яблуня. Зараз початок червня. Не був я 3 тижні в саду, прийшов і дивлюся. Отака штука. Листя сухе. Плоди обпадають. Думав, що вона чимось захворіла. І це вперше таке в саду. Аж запереживав трохи. Це ось, бачите, ще щось висить сухе. Подивився на інші яблуні. Така ж сама єрунда. Листя сухувате. Не все, але сухе. Почав аж питати в чата GPT, що це таке. Різні сорти яблук однакові пошкоджені. Не лише яблуні, а інші дерева також. Що це може бути, як ви думаєте? Це ось імунна флоріна, і навіть у неї така штука. Це ось імунний Williams Pride. Те ж саме. Думаю, невже я щось не так розробив? Переходжу на біопрепарати, думаю, невже оце такий перехід відбувся, що дерева почали вмирати. Але потім, коли придивився на дерева, поспостерігав за ними і зрозумів, що не все так погано, як я собі надумав. Поспілкувався з чатом GPT. Він, коротше, не спілкуйтеся з ним по садах, вони ще нічого не знають, мусимо їх вчити. Я кажу, що це може бути? Він як написав там, що це все, хана саду, бактеріальні опіки і борошнисті роси напали різко на мій сад, бо весна холодна і волога. Я думаю, оце да, навирощував. Але потім я висловив йому свою точку зору, а він сказав, так точно, це ж оце те, що ти думаєш. Оце ж саме воно. А що це, зараз покажу вам. Якщо уважно придивитися, то такі сухі листочки на початку однорічних цьогорічних пагонів. А далі пагони нормальні, розвиваються і нема ніяких листочків. І я тоді згадав, що цього року у нас були приморозки. Були вони в квітні, кінець квітня і навіть на початку травня, коли вже дерево почало розвиватися, викинуло молоді зачатки приростів. І цей приморозок прихватив, особливо в полі, там де вітер.
тут з вітряних сторін більше цього сухого листя, а далі воно все нормально розвивається. І тому це ніяка не хвороба, ніякі не бактеріальні опіки, ніякі не борошнисті роси. Це просто приморозок, який дуже хватко зачепив молоде зелене листя, яке тільки починало проростати в нових пагонах. Добре, що він не прибив там оці бруньки, які йдуть далі в розвиток. І вони собі далі розвиваються. І дерево, бачите, аж салатове листя, оце молоде, яке пішло далі в розвиток, воно собі відновлюється. І я думаю, що все буде добре. Єдине, що цей приморозок прибив частину зав'язі, яка все-таки зав'язалася цього року, але примерзла. Тому, друзі, все добре з садом. Природа така, що мудріша за нас. Щось вона хоче нам сказати цими приморозками. Наприклад, те, що тропічні банани в садах ще рано садити. Часто мене запитують там, як там посадити, може хурму там, чи ще там щось, чи фініки, там, чи інжир. То дивіться, я поки що в наших на Полтавщині, можливо в південних регіонах Полтавщини там ще воно росте, якщо його вкривати, морочитись з ним. А при таких глобальних потепліннях в лапках, як були там минулого року, цього року, коли яблуні імунні прибиваються морозом, один персик у мене не вижив, прям не перезимував, не прокинувся, молодий. Один прокинувся, тільки на 5/6 зверху промерз. Плюс оця обледеніння, яке було, дощі йшли, позамерзали взимку, і дерево обмерзше стояло. Все воно дає про себе знати. І цей персик, що на значну частину відмерз, він там внизу викинув бруньку одну, яка класно пішла в ріст, то я на неї зрізав, зараз відновлюється дерево. Але навіть персики, які я там дуже скрупульозно відносився до відбору, там до них сортів, щоб вони були морозостійкі, бувають такі роки, як оці два, коли воно прибиває морозом. Тому спостерігайте за природою, все вона нам підказує сама. Точно не треба це сухе листя мочити хімією всією підряд, бо воно це не хвороба, це приморозок. Далі дерево відновиться, час у нього ще є. Я думаю, що все буде добре. Через місяць-півтора подивимося, покажу вам, який стан цих дерев. Я думаю, що вони сильні. Ми мусимо брати в них приклад. Мусимо вигнати ворога з нашої землі і насолоджуватися в наших садах квітами, фруктами, дарити їм любов. Вони нам будуть дарувати любов. Дякую, що ви з нами. До зустрічі. Пока.